Студентка з Чернівців виграла 250 тисяч гривень для допомоги вимушеним переселенкам. Другокурсниці Анастасії Романюк вдалося здобути грант від американської організації на гігієнічні набори. Перед цим дівчина активно волонтерила і добре знає, яких саме засобів жінкам не вистачає у гуманітарних пунктах. Подробиці далі у сюжеті. Наприкінці лютого, коли російські війська вторглися в Україну, саме студенти стали надійним волонтерським тилом. Сотні хлопців та дівчат взяли на себе чимало необхідної роботи – від сортування одягу до логістики та збору багатотисячних сум. Вони з перших днів війни, фактично повномасштабного вторгнення навіть, вони почали волонтерити, в групи збиратися і допомагати. Студентка Київського інституту міжнародних відносин Анастасія Романюк, яка змушена була повернутися до батьків у Чернівці, теж почала активно займатися волонтерством. Ходила, допомагала з волонтерськими справами, тому протягом цього я взагалі зрозуміла, що дуже не вистачає гігієнічної саме допомоги для жінок. Відтак Анастасія вирішила підійти до проблеми більш глобально і написала грант. Хоча, зізнається, раніше таким не займалася. Ми, виходить, прописали саме, яка ситуація в нашій країні, що саме потрібно і чому ми вирішили це робити. І їм це було достатньо. Я просто сиділа в Макдональдсі, і мені прийшло повідомлення про те, що ось я отримала грант. І я була неймовірно щаслива, тому що я дуже сильно хотіла вже почати роботу. Так, дівчині вдалося виграти 250 тисяч гривень від американської організації. Одразу ж разом із батьками та друзями вони почали закуповувати необхідні гігієнічні засоби і розфасовувати їх у красиві рожеві коробки. Це не тільки саме, як я казала, не тільки саме про якусь допомогу гуманітарну, а саме про підняття якогось духу, тому що, мені здається, приємно тримати щось таке в руках і просто якось отримувати щось гарне, а не в якихось пакетах целофанових. Один такий набір в середньому обійшовся у 250 гривень. Через те, що ми оптом скуповувалися, тому вийшла така мінімальна сума. Насправді, якщо купувати все окремо, жінки б витратили на це набагато більше. В кожен бокс входить шампунь, мило, гель для душу, прокладки, тампони, щоденні прокладки, тобто всі дрібниці, які необхідні жінкам. І справді такі подарунки з секретом хоч на мить викликають у переселенок посмішку. За підрахунками Анастасії, за виграні гроші їй вдасться зібрати приблизно 1000 таких наборів для жінок. Звісно, не вистачає. Спасибо огромне, що є такі організації, які допомагають. Студент і волонтер Сергій каже, гранти – це чудова можливість отримати додаткові гроші. Це можливість залучити нові ресурси і допомогти фактично кожному, хто цього потребує. Мар'яна Кибич, Чернівецький промінь.